Було, звичайно, все плачевно. Така оцінка нещодавнього стану спортивного залу 46-ї школи стає зрозумілою після перегляду старих фото. Локація була непридатною для занять. Упродовж останніх 3 років тут не було ані уроків фізкультури, ані спортивних змагань. Зал не витримав перевірки часом, а учні були вимушені займатися фізкультурою на свіжому повітрі. Зі стартом нового навчального року спортивний зал розпочне нове життя. Буде яскраво, барви зелені, дуже все гарно, проходить все чітко. Я розумію, що шкіл багато, але все-таки мрія, яка була мрією, зараз втілиться в дійсність. Для втілення мрії в життя довелося попрацювати. Зараз ремонтні роботи в спортзалі вже виходять на фінішну пряму. Паралельно покращуються умови для вихованців інших шкіл та садочків. Зараз оновлюємо дошкільні навчальні заклади, капітально ремонтуємо школи, створюємо сучасні комфортні умови по проведенню занять з фізичного виховання наших дітей і школярів. І моє переконання, що саме найкраща інвестиція – це інвестиція в розвиток і здоров'я наших дітей. Олег Ендриксен, Костянтин Сологуб. Цей день.